у вас є надлишкові потужності, але у вас немає кого протезувати. Треба допрацювати в загальному надання послуг для ветеранів. Дані грошові виплати, вони на рівні виплат по догляду за дитиною. Наразі ми працюємо над тим, щоб були і пожиттєві гарантії, і щоб було, до прикладу, медичне страхування ветеранів, і щоб також були нормальні хосписи. До кінця року ще 17 квартир мають бути вручені для ветеранів. Пані Руслана, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Одразу хочеться розпочати з головних напрямків. Так, що зараз, яка програма є підтримки для ветеранів? У нас головні напрямки ветеранської політики – це починаючи з переходу фактично ветерана від Міністерства оборони до Міністерства у справах ветеранів і завершуючи уже ушануванням. Тобто це такі головні напрямки, де фактично життя ветерана, воно ми маємо бути присутніми по всьому житті ветерана. То ми маємо його підтримувати, якщо у нього проблеми зі здоров'ям, ми маємо його підтримувати і допомагати, і надавати можливості, якщо він вирішив започаткувати власний бізнес. Ми маємо його підтримувати і допомагати, коли він тільки повернувся і коли у нього відбувся фактично тільки перший контакт із цивільною особою. Це має бути фахівець із супроводу ветеранів, який теж є або ветераном, або членом родини ветерана, або членом родини загиблих, померлих ветеранів. І фактично ми маємо його підтримувати, коли він працевлаштовується і йому необхідна якась або профосвіта, або підвищення кваліфікації, або ж зовсім перенавчання. І, звичайно, що ми маємо пам'ятати про тих, хто загинув, і нести цю пам'ять не просто у собі, а вчити цього всього наше майбутнє покоління і показувати, що це все було не дарма. Якщо, наприклад, торік був анонсований проєкт, пілотний проєкт, це помічник ветерана, він стартанув не в усіх областях України, зокрема в Запорізькій області він не розпочався, але зараз ми говоримо про фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це, власне, МІД ветеранів і Міністерство економіки, так, разом розробили цей проєкт, якщо я не помиляюся. В чому буде різниця і чи стартанув він вже? Дивіться, фактично фахівець із супроводу ветеранів – це і є той самий фактично помічник. Однак це уже удосконалений проєкт, адже минулорічний проєкт – це був пілотний проєкт для того, щоб можна було подивитися, яким чином воно відпрацьовується, де необхідно щось покращити. Водночас фахівець із супроводу ветерана, він уже в нормативно-правових актах є удосконаленим і доопрацьованим. Коли запрацює цей проєкт? І, власне, в Запорізькій області, оскільки попередній не запрацював в нашій області. Ми можемо говорити те, що у Запорізькій області зараз створюється уже інфраструктура для того, щоб запрацювали повноцінно фахівці із супроводу ветеранів. В саму інфраструктуру, тобто те, що має бути створений або відділ, або управління. Відділ у вас створений. І далі, фактично, ця інфраструктура, вона має іти мережуватися по громадах. Тобто в нас їх тільки набирають зараз? Фактично так.
Якщо, наприклад, от хтось безпосередньо зараз так от буде нас дивитися, хтось з числа ветеранів, чи, наприклад, членів родин ветеранів, хоче піти і звернутися до фахівців, так, або до відділу управління, щоб отримати якусь допомогу, чи юридичну, чи психологічну, чи щоб роз'яснили, що робити. Фактично, є куди звернутися, чи поки так, це таке на стадії проєкту? Дивіться, фактично є куди звернутися, і ветеранам завжди є куди звернутися. Є така хороша платформа, де зібрані абсолютно всі їхні права, абсолютно всі їхні можливості, називається «Є-ветеран». Це платформа Міністерства у справах ветеранів. І якщо десь в регіоні або десь в органах місцевого самоврядування не можуть надати ту інформацію, не хочуть надати ту інформацію або ще якісь проблеми мають, завжди є інтернет, є ветеран, будь ласка, звертайтеся. Якщо говоримо, наприклад, про фізичний стан, так, на жаль, бачимо, що військовослужбовці повертаються з пораненнями, отримують поранення. Які зараз є, скажімо так, програми підтримки, проєкти, в рамках яких вони можуть проходити і лікування, і реабілітацію? Є пакети в НСЗУ, є з державного бюджету субвенції по Мінсоцу по протезуванню. Також є пакети по зубопротезуванню тому самому. І тільки одна стоматологічна клініка в Запоріжжі наразі є надавачем послуги зубопротезування, хоча сьогодні ми чули, що дуже-дуже-дуже багато є з цим проблем. Ми сьогодні розбиралися, насправді, що і приватні клініки можуть подаватися на дану субвенцію, ставати надавачем цих послуг для ветеранів і отримувати субвенцію з державного бюджету. Ви згадали за протезування, це одне із головних зараз питань, оскільки бачимо, що повертаються військовослужбовці, військовослужбовиці, так, з травматичними ампутаціями потребують протезування. Зараз є також запити від військовослужбовців про те, що величезні черги утворюються і комусь треба їхати за кордон, аби протезуватися, звертатись до волонтерів. Як з цим? Ми почули, що у вас є надлишкові потужності, але у вас немає кого протезувати. І що до вас насправді буває, їдуть люди зі Львова. Тобто, от оця вся іноді проблема із протезуванням або з іншими проблемами, вони трошки недосліджені до кінця. Тому що, ну, окей, там є великі черги, до прикладу, у Львові, да? Про те, що ви фактично зараз і говорили, і про те, що скрізь там говорять на всіх ефірах і так далі. А водночас в Запоріжжі є вільні місця, приїжджайте, ну, перенаправляйте. Ну, якщо ми говоримо, що ми працюємо для ветеранів і для майбутнього ветеранів, і для їхнього здоров'я, то в чому проблема? Якщо у вас зайнято, будьте добрі, перенаправте ветерана сюди і йому тут нададуть нормальну послугу. Я роблю модифікацію, тому що от ми зробили зліпок, розміри. Ну, мені треба його загнати в ті розміри, які я вже розраховував. Після замірів там, роблю якісь зміни. Я в Америку хотів з самого початку їхати протез ставити. Я ще лежав в больниці, до мене приїхали волонтери з Америки, і вони мені предложили. І я знаю, що да, я загорівся тим, бо в них і воду в тому протезі можна заходити, і в муляку, і в пісок, куди хочеш, коротше. І якраз вони приїхали сюди, своє все повністю обладнання здають. І я ж такий, да, ми, значить, тут. Ми так чисто через теж сусід, який заносив, ми на цей центр і нарвались так, чисто случайно. Каже, позвоніть, узнайте, може вас і візьмуть сюди. Ми дзвонимо, я приїжджаю до протезіста, я спілкуюся.
І він мені каже, так ми ж їздили туди, тільки я от неділю назад приїхав, обучався там. Я такий взагалі кажу, все, стопудов тоді тут будемо робити. Куксоприймач, в принципі, там йде по-різному. Це підготовка, допустимо, цього пакета, цього кулька. Тобто на руку там розміри теж, бачите, різні. І теж скільки... В зависимості вага людини теж ми беремо смоли, допустимо. На гомілку це до, ну, от 300 грам, може до 600 теж смотря. Ну, це ми теж індивідуально, в нас є програма, вона нам вищитує, а взагалі, як кажуть, що ми знаємо, скільки треба. На стегно, наприклад, от 600 грам, ну, люди ж різні, до 1,5 кілограма, навіть може бути кіло 600. Це теж ми у нас віси, ми все звішуємо, тобто потім додаємо 3% від смоли, від суми цієї смоли, пігмента і перекиси теж 3% по технології. Є нейлон, воно теж різних розмірів, тобто є на гомілку, є на стегну по людині. І оце ж ми, виходить, спершу надягаємо кульок. От, допустим, вони теж у нас вже готові, бачите, це перший, одягаємо кульок, фіксуємо тут. Це куди він надягається? На гіпсовий зліпок, угу. На позитив. І теж ми дивимося, скільки треба слоїв, тобто по людині. Це все таке теж індивідуально. Тобто по людині ми вже дивимося по вазі, по росту. Руки робляться трошки легше. Трошки легше, і вони робляться так по-різному. Тобто ми, ось у нас, кстати, є суприймач руки, я вам покажу. Це, грубо говоря, 4 слої ми тут зробили. Це перший етап, перша гільза. Далі є така, вона називається пена, ми її називаємо, компонент А і компонент Б. Змішується, теж відбувається реакція, і воно... як монтажна пена, грубо говоря, тобто теж по розміру, по длині, одягаємо такий кульок теж, все виливаємо, все, потім вона застигає і називається ламінація, тобто надіваємо опять перлон, допустим, 4 слої і ламінуємо це все. Є ж два види протезів, є протези модульні, це як ми називаємо для ходьби, і є протези для купання. Тобто по країні, якщо загалом подивитись, так, не брати, наприклад, зараз в розрізі Запоріжжя, а якщо взяти загалом по Україні, то треба оце допрацювати перенаправлення? То треба допрацювати в загальному надання послуг для ветеранів. Не конкуренцію серед надавачів послуг, в тому числі приватних, а саме допрацювати надання послуги. Тому що тим, що ви тримаєте його в черзі, тим самим ви знижуєте якість цієї послуги, самі розуміючи те, що ви це робите свідомо. Оскільки протези військовослужбовців, ті, хто зазнали критичної ампутації, потребують різних і нижніх кінцівок, і верхніх кінцівок, і є різні різновиди і спортивні, і для більш повільного життя. Наразі держава забезпечена всіми необхідними матеріалами для виготовлення достатньої кількості протезів? Держава забезпечує субвенцією і грошима. А яким чином вже розвиваються підприємства, це вже їхня фактично господарська діяльність. Якщо говоримо вже про ту кількість і ветеранів, і демобілізованих осіб, на сьогодні, наскільки я знаю, що учасників бойових дій було понад мільйон, так, навіть понад 1,5 мільйони, членів їхніх родин понад 3,5 мільйони, але це загалом по Україні. Про яку цифру можемо говорити безпосередньо у нас в Запорізькій області? Більше 55 тисяч. Це ті, хто наразі є? Так, це саме ветерани чи це разом з членами родин? Це разом з членами родин.
для цієї кількості людей, так, їм потрібна, ми з вами про це говоримо, ресоціалізація, адаптація, така, знаєте, теза, що не військовослужбовці, які повертаються, ветерани, мають адаптуватися під цивільне життя, а цивільні мають адаптуватися під військовослужбовців. Наразі можемо говорити, наприклад, про перенавчання, перекваліфікацію, оскільки хтось, коли йшов захищати Україну, мав один фах, наприклад, а зараз повертається і, можливо, захоче абсолютно змінити свій вид діяльності. Чи є якісь програми, саме які перекваліфіковують військовослужбовців, ветеранів? Так, звичайно, є такі програми, програми і субвенції, як і в Міністерстві у справах ветеранів України, так само і у центрах зайнятості. До прикладу, у вас в Запоріжжі є центри ветеранського розвитку. Чим вони відрізняються і те, що ми сьогодні побачили? Там працюють самі ветерани, вони знають дуже прекрасну систему, вони знають дуже прекрасно і самих ветеранів, і абсолютно все середовище. І вони не сидять і не чекають, коли до них самі ветерани прийдуть. Вони беруть і шукають їх. Вони вже шукають, забирають і витягують їх до себе. І там починається від надання психологічної допомоги, профорієнтації, працевлаштування, вчать там писати проєктні заявки, групова терапія там є, соціальний працівник там є. Тобто фактично є оцей центр, в якому можна закрити абсолютно весь оцей от шлях ветерана. Це реабілітаційний простір для ветеранів і членів їх родин. Ми працюємо вже з квітня-травня цього року. Це проєкт, який підтриманий Євросоюзом. Ми працюємо у співпраці з МЗС Литви. Дві громадські організації, одна в Україні, це лабораторія військово-політичних досліджень, реконструкції і Литовська Відкрита Літва, зробили консорціум, який отримав фінансування від Євросоюзу для створення такого простору. В нашому просторі ми надаємо послуги психологічні, ми надаємо юридичні послуги, послуги з пошуку працевлаштування і навчання. Працюємо з родинами військовослужбовців. У нас є група «Простір дружній до дитини», це дитячий простір «Алярмик», і арт-простір, арт-терапія для підлітків з родин військових, зброя, культури. Також у нас є спортивний зал, в якому у нас відбувається і спортивна реабілітація, також там працює реабілітолог, і за потреби для реабілітації для ветерана і члена їх родини вже постмедично, тобто коли треба відновлювати рухомість суглобів або просто відновлювати свій фізичний стан. Прийняти ми можемо до 200 людей за тиждень, але ми тільки почали працювати, тому в минулому місяці у нас приблизно близько 70 відвідувачів, які отримали понад 200 соціопослуг, тому що люди, коли заходять, вони йдуть і до юриста, вони йдуть і до психолога. Відповідно, дуже рідко, коли відвідувач користується послугами лише одного з просторів. А якщо, наприклад, навчання, чи є, скажімо, стандартне навчання в закладах освіти, вищих закладах освіти, наприклад? Та звичайно, що є. І держава надає дані пільги, тільки єдине, що питання, а у нас ветерани, вони, зважаючи на обставини нашого сьогодення, вони є дорослими чоловіками, в яких в основному є сім'ї і діти. І коли вони повертаються, у них немає часу на академічне навчання. Їм необхідні або курси підвищення кваліфікації, або це якісь курси в бізнес-школах. Тобто це не є академічною освітою. А якщо, наприклад, з місцем роботи, так, чи може, можливо, також є державна підтримка, якісь виплати, якщо ветеран повертається і він не хоче повертатися на колишнє місце працевлаштування, так, де працював безпосередньо, хоче змінити? Тоді він просто звільняється звідти, стає, до прикладу, в центр зайнятості, отримує там кошти. Але тут, знаєте, тут буде підтримка як для ветерана, чи як для того, хто опинився без роботи? І як для ветерана, тому що там кошти зовсім інші.
І звільняються вони трошечки по-іншому. Тому тут буде як для ветерана. Якщо, наприклад, розглядаємо ситуацію, що хтось з ветеранів повертається і, на жаль, вже не працездатний. І хтось з членів його родини так мусить його доглядати, залишатися вдома. Чи є грошові виплати для членів родин і чи передбачено таке? Є грошові виплати для членів родин, а водночас над цим необхідно працювати, адже дані грошові виплати, вони на рівні виплат по догляду за дитиною. А ви розумієте, що за такі суми сім'я не виживе. Не виживе, і будь-яка доросла людина, яка має ще доглядати за іншою людиною, теж не зможе вижити. Як з цим бути, хто має над цим працювати, куди звертатися? Справа в тому, що будь-яка політика, вона не є швидкою. Ми маємо законодавство 93-го року. І воно є дуже застарілим. Водночас ми не можемо просто так дані пільги, відповідно до Конституції, взяти і відмінити. Тобто ми стоїмо зараз у такій досить патовій ситуації з оцим радянським спадком, який навіть нас і у питанні наших захисників і захисниць, і то нас догнав. І тут проблема того, яким чином нам вибудовувати подалі нашу ветеранську політику. І часом ми це насправді як гра в боулінг. Ти береш і там один раз в тебе шар правильно десь заїжджає, другий раз – ні. І ти скільки б не намагався, скільки б не старався, все одно, поки ти не протестуєш якийсь певний пілотний проект, воно не почне працювати. Поки ти не пофіксив якісь певні проблеми, воно не починає працювати. Наразі ми працюємо над тим, щоб були і пожиттєві гарантії, і щоб було, до прикладу, медичне страхування ветеранів, і щоб також були нормальні хосписи, де людина може свою близьку людину, наприклад, там залишити і за нею могли доглядати. Для того, щоб там у тих самих дружин і матерів життя не завершувалося на цьому. Тобто, наприклад, про те будівництво хосписів, про створення, так, наприклад, не лише будівництво, просто про створення, виділення, наприклад, території, будівель, про яке згадуєте, і загалом оцю політику підтримки, аби дійсно були виплати гідні, аби їх вистачало на життя, це лише зараз також на стадії проєктів. Тобто це те, над чим зараз треба працювати. Так, це нам ще вчора треба було працювати, і позавчора треба було працювати. Водночас, так, у нас війна уже десятиріччя йде, але водночас, можливо, це колись стане для нас уроком, що граючись у популізм, ми дійшли до такого. Якщо говоримо, наприклад, про забезпечення їх житлом, чи земельними ділянками, чи безпосередньо вже готовим житлом, чи це будинок, чи квартира, чи є в цьому напрямку напрацювання? Якщо ми зараз говоримо про ветеранів, я буду говорити про ветеранів, з того, що ми сьогодні почули, то до кінця року ще 17 квартир мають бути вручені для ветеранів або для сімей родин загиблих. Це по Запорізькій області ви маєте на увазі? Так. А якщо загалом дивимось по Україні, є оця політика? Щось виділяються кошти звичайно з бюджету безпосередньо на забезпечення? Досить нещодавно було прийнята постанова про розподіл субвенції, де цього року буде виділено 5,7 мільярда гривень. Це саме на закупівлю житла по всій Україні, так. На закупівлю житла на що на саме? Компенсацію.
Безпосередньо ветеранам та членам їх родин, так? Так? Це якщо хтось з числа і хоче звертатися, може стати, скористатися цією програмою, стати на облік і отримати компенсацію для придбання. Так. Це сюди входять і земельні ділянки, чи готове житло? Ні, земельні ділянки сюди не входять, готове житло сюди входить. Якщо говоримо, наприклад, про можливості відкриття власної справи, це мають бути державні гранти. Чи є вже ті люди, які хочуть відкрити власну справу, розпочинають? Знаємо, що в Запорізькій області з числа є ті, хто вже намагається. Зараз держава так само намагається підтримати, що пропонує для тих людей, для ветеранів, маю на увазі, хто хоче започаткувати власну справу. В Українського ветеранського фонду по Запорізькій області є три переможця фінансової підтримки. І, наскільки я пам'ятаю, там від 2 мільйонів гривень було виділено для кожного. А в когось там, по-моєму, 2,8 мільйонів гривень. Тобто, так, держава допомагає, держава активно в цьому допомагає, держава також і займається мікрофінансуванням і підтримкою. Я почав цей проєкт, який зветься «Акватера», ще розбудовувати у 17-му році. На території Васильівської громади була мені виділена земля, на якій почалося будівництво. Був зроблений майданчик, свердловини для води зроблені, підведена електрика, огорожа. Ну, все було зроблено, завезене обладнання. Значить, якщо коротко, це сільське господарство дуже велике. В нього входило вирощування риби і овочів на аквапоніці, в відкритому ґрунті по спеціальних ізраїльських і голландських технологіях. Відновлення також ґрунту, бджіловодство, ну, таке було велике господарство. Я приїхав у Запоріжжя і зразу ж відкрив приватного підприємця і вирішив відбудувати це все. Орендував це приміщення, отримав грант. На ці гроші я закупив це обладнання. 247 тисяч обладнання. Я ще доклав своїх коштів. Зовсім у це все мені обійшлося 767 тисяч. Це без закупівлі малька і кормів. Я тільки самів буду вирощувати, тому що, звичайно, в мене є таке, що вирощувати форель. На жаль, коштів в мене не вистачає. В інтернеті була реклама о том, що ветерани війни можуть взяти грант. Я сразу же один із перших зайшов на портал Дія, пройшовся по процедурі, зареєструвався. Саме тяжеле було заповнити бізнес-план. Несколько місяців чекав обратної зв'язки. Потом мне уже перезвонили, пригласили на собеседование. Собеседование происходило в онлайн-режиме. То есть была президия в онлайне, 8 человек. И где-то в течение часа я в онлайн выходил, мне задавали вопросы, и я отвечал на них. На миллион требований. Ты 3 года должен быть предпринимателем. В принципе, и все. То есть ты был ветеран, участник боевых действий, и 3 года предприниматель. То есть тогда ты можешь подаваться на миллион, иначе тебя программа не пропустит. По условиям гранта и программы 300 тысяч, то есть 30% это софинансирование, ты 30% вложишь своих денег, 300 тысяч я положил, и через 2 недели пришли остальные деньги туда, то есть в Ощадбанк. И тебе назначают личного менеджера, который полностью все расходы по безналу, то есть весь проект согласно бизнес-плану ты тратишь по безналичному расчету. И каждую транзакцию фиксирует менеджер Ощадбанка под кураторством центра занятости. Вариант капсульного отеля я увидел еще 2 года назад, который открылся в Киеве. И еще тогда, где-то в 2020 году, у меня закралась такая идея. Отель расположен на 2 этажах. То есть на первом этаже
є дві кімнати, в яких розположені 22 капсули, автономні капсули. В кожній капсулі телевізор з інтернетом і смарт-ТВ, 6 режимів вентиляції, рекуперації воздуха і 8 режимів освітлення. Оснащені ортопедичними матрасами, електронікою безпеки, вся електроніка безпеки. Дуже удобні, хороші капсули. Тобто отель зроблений по принципу такого ж самого, це другий отель в Україні такий, перший знаходиться на Майдані в Києві. А вообще эта концепция взята из Японии. А якщо, наприклад, хтось з числа хоче скористатися, так, знає про цю програму, куди звернутися, щоб почитати і зрозуміти, як зареєструватися? На сайт «Е-ветеран», де зібрані повністю всі пільги для ветеранів. Ви на початку згадали також, що безпосередньо до ваших напрямків входить це і політика пам'яті, так, це вшанування загиблих. Що в цьому напрямку зараз розробляється? Наразі Міністерство у справах ветеранів розпочало будівництво меморіального комплексу національного. Осінню буде введена перша черга. І наразі Міністерство у справах ветеранів працює над змінами до законодавства для того, щоб можна було розпочати взагалі дану політику пам'яті. Далі плюс, окрім самого меморіального комплексу, буде електронна карта поховань, де за дозволу родини можна буде внести абсолютно всю інформацію, яку забажає родина про свого героя. Такий національний комплекс поки буде лише один в Україні, так? І розташовуватиметься в Києві, я так розумію? Поки що національний комплекс є один, він розташовується в Київській області. Водночас ми плануємо меморіальні, не комплекси, а от такі меморіальні символічні комплекси, я би так сказала, робити у кожній області. Я хочу зауважити, що така концепція електронних призм не нова для Запоріжжя, тому що подібна практика є в Київській міській раді. І ми подумали, що було б дуже, так знаєте, сенсово говорити про такі електронні формати. Станом на зараз вже 128 захисників тут в нас є. 330 заявок перебувають в роботі. І окремо зауважу, що в нашому департаменті соціального захисту населення є окремий підрозділ. Це відділ захисників та захисниць, які збирають всі документи і готові розміщувати тут безоплатно відомості про кожного та кожну, хто загинув, захищаючи нашу державу. У мене ще питання з приводу цих призм статичних, що буде з ними? Чи будуть їх прибрати, чи будуть вони залишатися? Наразі це тимчасові споруди, які стоять, які обслуговуються відповідним комунальним підприємством, яке відповідальне за обслуговування цієї території. В подальшому ми плануємо, коли в нас вже буде концепція якогось меморіалу і реального довготривалого увіковічнення, можливо, деякі з них переставляти, але безумовно за згодою родин, за згодою сімей, тому що ми всі розуміємо, що це тимчасова конструкція і погодні умови, сонце, дощ, вітер, вони просто не прилаштовані на тривале їх використання. У мене тут мій чоловік. Це сталося 5 грудня 2022 року. Він виконував бойове завдання і їх машина підривалася на міні. Ось він був командир відділення, він їхав зі своїми хлопцями на завдання. Хто буде підходити? Ну, я буду підходити, бо мені захочеться подивитися на нього. Люди, які просто ходять, вони, ну, їм буде просто не цікаво. Хочеться, щоб було отак ось, щоб люди бачили всіх наших героїв, хто загинув. Нехай вони будуть не отак от. Не всі, ну, вони не помістяться всі тут на цьому проспекті, але треба виділити місце, де будуть вони там всі. І їх буде видно, і люди будуть бачити. Це повинен бути якийсь парк, де гуляють люди з дітьми, і щоб люди це все бачили, якою ціною це все відбувається скрізь у нас, в Україні.
І, пані Руслана, на завершення хочеться про ще один важливий аспект. Це, власне, також і підтримка для ветеранів, так? Це ігри нескорених. Ми оголосили склад команди і цього року було декілька представників від Запорізької області. Одна особа увійшла до складу команди ігор нескорених національної збірної. Цьогоріч трохи змінений формат чи традиційний? Ні, він змінений, адже нам збільшили кількість представництва у складі команди, це з 25 до 35 організаторів саме для України. І також те, що це будуть зимові види спорту. Тобто ми будемо тренуватися літом в Україні, вивчати зимові види спорту, адаптивного спорту. Є бази, зможуть військовослужбовці, ветерани тренуватися так, щоб здобути перемогу? Немає баз, але зможуть. Пані Руслана, я вам дякую за розмову. Дякую вам.